Він працював діджеєм в клубах, був кальянником у рідній Львівській області. А після початку повномасштабної війни став військовослужбовцем Центру спецпризначення «Омега». Боєць на псевдо «Циган» каже, безтурботний спосіб життя, не роздумуючи, змінив на службу в армії. Я прийшов з метою допомогти якось країні, щоб зробити якийсь свій внесок, а сидіти осторонь, ну, це якось не для мене. Тому я вирішив знайти якусь частину бойову і попробувати себе проявити в ділі. Циган каже, було важко звикати до військової дисципліни, але попри те, що від початку був у штабі, шукав можливості перевестися до бойової частини. Нині ж завдання виконує на запорізькому напрямку та працює з протитанковим ракетним комплексом «Джавелін». Свого залізного побратима лагідно називає «Джевік». Це така зброя, з якою ти постійно в русі, ти сидиш, чекаєш, коли якась техніка поїде підбити, так сказати, підловити ту техніку. Військовий розповідає, з «Джавеліна» можна уразити бронетехніку. Стріляє з 22-кілограмового комплексу в трьох положеннях – стоячи, сидячи та лежачи. Залежно від місцевості, пояснює Циган. Якщо якась відкрита місцевість, ти там, ну, як буде видно того танка чи ту техніку, по якій ми будемо відпрацьовувати. Бо може бути, що, наприклад, там якась буде будівля, ми можемо зайти на якийсь певний поверх і відпрацьовувати з нею, то там тобі треба буде стояти. Можна навіть буде зробити собі упори з підвіконня. Циган каже, свій перший бойовий досвід зараз отримує на запорізькому напрямку. Перший раз, так сказати, ну, відчув ці всі обстріли, як воно відбувається, все заміни ці на позиції, з позиції, під постійним обстрілом. І вже якось легше сприймати це все. Після війни повертатися до роботи в клубах не збирається. Втім, мріє про щасливу родину. На Цигана вдома чекає кохана та рідні. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.